Слава Ісу! Ви всі дивите телебачення Торонто, і ми нарешті поговоримо про те, чого можна було б очікувати від нашої назви. Культура української діаспори загалом досить консервативна, в найбуквальнішому сенсі цього слова. І це природньо. Коли ви змушені переїхати в чужу країну, а ваш дім залишився за іржавою залізною завісою Совєтського Союзу, хочеться законсервувати рідну культуру і традицію в тому вигляді, якими ви їх пам'ятаєте. Тому нічого дивного, що переважна більшість музики, створеної діаспорою і в минулому столітті, а згодом і в наші часи, це насамперед фолк в усьому його різноманітті. I love Весьянка, man! There we go. That's my life. There we go. Нічого не маємо проти фолку. Фолк – це і життя, і смерть, і весілля дітей, і поминки. Але сьогодні хочемо трохи вийти за межі обрядових циклів українського народу і поговорити про музичні винятки. Наприклад, український діаспора-рок. Це рок-гурт «Клуч» з Торонто, заснований етнічними українцями Юрком Михайлюком і Тарасом Близнюком 2006 року. Хлопці каталися з турами в Канаді, США та Європі і навіть побували з концертами в Україні. Цей канадський гурт і досі продовжує валити веселий поп-панк українською, щоб люди зовсім не забули, що таке «Гріндей». Чи було тобі добре, як було мені? Чи будеш пам'ятати навіть у вісні? А ось вам ще одні рок-стар з діаспори. У 80-х був собі звичайний британський пост-панк-гурт The Wedding Present. Зірок з неба не хапали, але мали свою нішеву популярність. І тут їхній гітарист, наполовину українець Пітер Соловка, пропонує суто для приколу зіграти на радіо кілька українських пісень. 1989 року виходить україномовний радіоконцерт. І виявляється настільки вдалим, що його видають окремим альбомом. І цей альбом має шалений успіх – 22 місце в британському чарті. Згодом The Wedding Present позбулися українця, але той не розгубився і зібрав новий гурт під назвою The Ukrainians, який ось уже понад 30 років успішно українізує світ своїм фолк-роком. Причому з усієї ватаги The Ukrainians етнічних українців наразі всього двоє. На вокалі у гурту британець Лен Легендарі Лігінс, який вивчив українську так добре, що навіть можна розібрати слова. Тож The Ukrainians – це такі веселі британські дядьки, які колись заради фану почали грати український фолк-рок. І так поперло, що досі не можуть зупинитися. Ще й наробили купу чудових українськомовних каверів на Motorhead, Kraftwerk, Nirvana, Prince, The Smiths і Sex Pistols. Про The Ukrainians ми обов'язково розповімо більш детально, бо це розмова точно не на півхвилини. А що там українська діаспора в електронній музиці? Теж, в принципі, є що послухати. В українській тусовці Нью-Йорка 70-х було два дуже цікаві персонажі – Марко Сидорак і Мирослав Махмед. Вони заробляли гроші на рекламних джинглах, а у вільний від бездушної комерції час записували кавери на українські хіти під вивіскою «Електронова». В результаті у них вийшов чи то експериментальний джаз, чи то психоделічний прото-дарк-фолк, чи то авангардний сінті-поп. Їхні інтерпретації українських пісень звучать так, ніби Володимир Івасюк спіймав потужний бет-тріп на Нижньоюрківській. Світ був не готовий до такої експериментальщини. Електронова випустили лише один альбом у 75-му і зникли з радарів. Але спроби подружити електроніку з українським колоритом на цьому не закінчились. Група «Карпатяна» з Манчестера. Просимо. Yeah.
Білявого парубка у вишиванці без рукавів звуть Юрій Балюк. Це підданий британської корони родом зі Львова. І він увійшов в історію не тільки завдяки екстравагантним фешн-рішенням. В 96-му Балюк зібрав гурт «Карпатіана», який грав українську фольктроніку задовго до онуки Юко і Go Ей. Ну гаразд, скажете ви, це все прикольно, але етнічні мотиви можуть почати набридати. Є щось зовсім без віночків-барвіночків. Окей, давайте послухаємо польський гурт «Оселедець» з хітом 88-го року «Церкви горять». «Оселедець» – це українські панки з польського міста Ельблонг. Їхня тусовка заснувала культовий лейбл «Кока Рекордс», який згодом видав купу української альтернативної музики. Також вони випускали підпільний українськомовний журнал «Відрижка», наповнений божевільними колажами і маніфестами ідеотичного мистецтва. Щось типу друкованої версії мемів з Твіттера. «Буде тише кілька років, мов собаки залишимо рани, діти виростуть на солдатів. Як бачите, діаспорянська музика приховує в собі багато скарбів. Варто тільки трішки копнути. Ось, наприклад, мінімалістичний дарк фолк від дуету Лідан з Чикаго. Вони записали один єдиний альбом і видали його на платівці власним коштом. Або американський гурт «Іскра» – крутезний вусатий фанк з баладами, яким позаздрив би не тільки Елтон Джон, а й сам Назарій Яремчук. «Пісню може кожний заспівати кому хоче, але ці слова призначені тобі». І ось настав цей урочистий момент, коли глядач вже достатньо закипів, щоб почати писати в коментах «Де квітка цісик?». Та ось, будь ласка. «Ой, не плач, дівча, не рідай, чорних очей не стирай. Ой, горе, горе, не біда, карих очей не стирай». Найгучніший голос української діаспори – це, звісно ж, Квітка Цісик. Квітослава – донька львівських інтелігентів, які втекли від радянської окупації у 44-му. Народилася Квітка в Нью-Йорку і в Україні побувала лише один раз – у 83-му. Творчий шлях Квітки Цісик дуже показовий. Вона досить успішно працювала з сесійною співачкою, записала купу популярних рекламних джинглів для провідних американських брендів на кшталт Ford, Coca-Cola та McDonald's. Співала на бек-вокалі у Вітні Г'юстон та Майкла Джексона. Трек, який вона записала для фільму «Ти освітлюєш моє життя», навіть отримав Оскар. Такий інакший фах називається «Studio singing» – співати в різних студіях, чи на рекламі, чи на пісні, такі так звані «song demos». Для різних людей. Та справжнє визнання і статус легенди Квітка Цісик отримала, коли звернулася до свого українського коріння. Зароблені на рекламних джинглах гроші вона вклала в запис альбому українських пісень. Українськомовні записи не тільки стали дуже популярними серед діаспори, але й принесли Квітославі номінацію на Греммі. Ну а в радянській Україні, особливо в західних регіонах, пісні Квітки переписували на бобінах і передавали з рук в руки як ікону андеграунда, яка мироточила хітами. Про Квітку Цісик ми також розповімо окремо, бо там справді є про що розповідати. Українська діаспора – це майже 10 мільйонів українців, які розлетілися по всьому світу, але продовжують берегти свою ідентичність і допомагати українській державі. Тож варто уважніше придивитися до їхнього культурного спадку. Він величезний, як лани Каліфорніщини, і багатогранний, як діамант сережці Соломії Крушельницької. Як кажуть в Торонто – «Glory to Ukraine!» Героям – «Glory!» Все пропало. Що пропало? Абсолютно все пропало. Та поясни ж нормально. Ну, я щось натисив, воно все пропало. Ой, давай сюди, розберемось.
А де ти навчилася залишатися такою холоднокровною у кризових ситуаціях? Я саппорт, в Support Your App. У мене таких панікерів по десятку в день. Не набридає? Та ні, я люблю допомагати людям. Працює. Так, тепер переходь в опис під відео. Бачиш лінк? Угу. Клацай. Support Your App шукає саппортів зі знанням іноземної мови. Посилання в описі.